Титул найбільшої зірки у Всесвіті станом на 2023 рік належить Стівенсон 2.18. Радіус цієї зірки 1,5 мільярда кілометрів. Поруч із нею наше Сонце з радіусом 696 тисяч кілометрів здається крихітною іскрою. Якщо помістити цього надгіганта в центр нашої сонячної системи, то його фотосфера поглине орбіту Сатурна. Обсяг Стівенсона приблизно в 10 мільярдів разів більший за об'єм Сонця. Нашій планеті знадобилося понад 100 років, щоб зробити один орбітальний оберт навколо цього гіганта. Стівенсон знаходиться недалеко від центру Чумацького шляху в сузір'ї Щита. Відстань до Землі сягає 19 тисяч світлових років. Усі зірки формуються з молекулярних хмар, що складаються переважно з водню та гелію. Такі хмари можуть досягати величезних розмірів у діаметрі та бути колискою для тисяч зірок одночасно. За певних умов речовина в цих хмарах починає зближуватися і відбувається формування ядра протозірки. Наприклад, під час зіткнення двох галактик або вибуху наднової зірки недалеко від молекулярної хмари відбувається значне збільшення темпу зореутворення. У цій стадії молода зірка ще недостатньо нагрілася для виникнення термоядерного синтезу. Для того, щоб набрати необхідну температуру і масу, їй може знадобитися від 1 мільйона до 1 мільярда років. Крім того, у протозірки може сформуватися протопланетний диск. Згодом цей диск може еволюціонувати в планетну систему, схожу на ту, яка утворилася в нашій сонячній системі. Після початку термоядерних реакцій протозірка стає зіркою головної послідовності, на якій перебуватиме більшу частину свого життя. Абсолютна більшість зірок у Всесвіті, включно із Сонцем, перебувають на етапі головної послідовності. У міру вичерпання водню зірка стає трохи яскравішою, відходить від початкової головної послідовності і, коли в ядрі не залишається водню, зірка остаточно залишає головну послідовність, причому те, як це відбувається, залежить від маси зірки. Наприклад, для Сонця від початку його формування до перетворення на білого карлика мине 12,5 мільярда років, з яких на головній послідовності воно проведе майже 11 мільярдів років. Коли зірка головної послідовності малої або середньої маси закінчує перетворення водню на гелій, вона розширюється і стає червоним гігантом. Червоний гігант підтримується термоядерними реакціями перетворення гелію на вуглець і кисень. Якщо маса червоного гіганта виявляється недостатньою для підйому температури ядра до рівня, необхідного для термоядерних реакцій за участю отриманого вуглецю, відбувається його накопичення в ядрі зірки разом із киснем. Зірка скидає зовнішню оболонку, формуючи планетарну туманність, а колишнє ядро зірки стає білим карликом, що складається з вуглецю і кисню. У більш масивних зірках з масою понад 10 сонячних мас ядерний синтез не закінчується на вуглецю, а триває аж до заліза. Маса ядра стає екстремальною, і воно починає швидко ущільнюватися, внаслідок чого його температура піднімається до температури, за якою відбувається злиття електронів і протонів у нейтрони, водночас відбувається вибух. Після розсіювання зовнішньої оболонки від зірки залишається зоряний залишок, який називається нейтронна зірка. Це дуже маленький об'єкт із діаметром усього 20 кілометрів, але його маса може перевищувати масу двох сонць. Якщо маса нейронної зірки перевищує три маси Сонця, то колапс зірки триває і виникає чорна діра, гравітаційне тяжіння якої настільки велике, що залишити її не можуть навіть об'єкти, що рухаються зі швидкістю світла, зокрема кванти самого світла. Деякі наймасивніші зірки наприкінці життя переходять у стадію, на якій вони називаються зірками Вольфа-Райє. Їх зовсім небагато. В астрономічних каталогах лише кілька сотень відносять до цього класу. На цьому етапі вони випускають щільні та швидкі потоки зоряного вітру. Така стадія триває всього кілька сотень тисяч років. При цьому зірка обертається все швидше, і врешті-решт вона вибухає як гіпернова. Ядро масивної зірки під час гравітаційного колапсу перетворюється на чорну діру. Якщо зірка, що сколапсувала, швидко оберталася, то навколо чорної діри може утворитися масивний акреційний диск. За рахунок нейтринного нагріву або під впливом механізму Бленфорда-Знаяка можуть бути сформовані два потужні релятивістські джети, що викидаються в напрямку полюсів обертання зірки майже зі швидкістю світла.
Така доля чекає на всі найбільші зірки нашого Всесвіту. А доля нашого каналу багато в чому залежить від тебе. Підтримайте нас лайком і підпискою. А також чекаємо ваших коментарів під відео. Ми дуже любимо читати ваші відгуки.